Якими темпами туберкульоз шириться Україною? Як війна впливає на число заражень? І головне, як вберегтися від недуги? Про це і не тільки буду розпитувати Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталі, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. І почнемо зі статистики, щоб зрозуміти тенденцію. От в Україні торік туберкульоз діагностували у понад 20 тисяч громадян. Серед них 835 – це діти. І от якщо цей показник порівняти з даними 2022 року або ж статистикою в європейських країнах, про що це свідчить? Ну, насправді я хочу підтвердити думку наших поважних лікарів, які були в сюжеті переді мною, про те, що війна, безумовно, це така катастрофа, яка буде впливати на те, що буде збільшуватися кількість інфекційних захворювань, і туберкульоз, на жаль, не виняток, тому що це відповідні умови життя, перебування. Давайте згадаємо, що наших хлопців і дівчата на передовій також досить часто в різні погодні умови перебувають спільно. Тому, безумовно, Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що у нас є ризик відповідно зростання захворюваності на туберкульоз, і ми вже бачимо порівняно з 2022 роком, що у 2023 році майже на 7% зросла відповідно кількість нововиявлених пацієнтів з туберкульозом. На жаль, ми бачимо, що у 2023 році 639 діток також захворіли на туберкульоз, зростання понад 3%. Також ми спостерігаємо, що через те, що напряму залежить те, що відповідно умови проживання і умови перебування з батьками хворіють на туберкульоз і підлітки. Це також, якщо говорити в загальній цифрі, можливо, це не так багато, 196 підлітків у 2023 році, але ми бачимо цифру зростання на 55%. Тому, безумовно, є все актуальне те, що сказали наші лікарі, стосовно того, що вкрай важливо, особливо зараз, турбуватися про своє здоров'я. А якщо, от ви казали про військовослужбовців, про умови, а якщо брати тих самих цивільних з прифронтових і фронтових зон, і зрозуміло, що діагностування для них в більшості випадків це неможливо. А який відсоток може приховувати, от в цих людях приховуватися туберкульозу? Ну, насправді, я б не говорила, що неможливо діагностування, доступ цивільним, так само і хлопцям, дівчатам, які на передовій, до всіх видів медичних послуг держава забезпечує. У нас і далі на території активних бойових дій продовжують працювати в тизопульмонологічні центри, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України. Ми бачимо, скільки пацієнтів мають доступ до сучасного обстеження, до лікування на цю хворобу. Але так, на жаль, цивільні також у рамках того, що, ну, давайте згадаємо, скільки впродовж 2022-2023 року, скільки часу українці перебували спільно в підвалах, перебували довготривало, в тому числі в вологих місцях, в тому числі в місцях, де поширення відповідно різних інфекційних захворювань є дуже сприятливе. Але при цьому хочу зазначити, що доступ до медичної послуги з лікування, також виявлення туберкульозу, він збережений на всій території України. Якщо говоримо про дітей, то який найчастіший спосіб зараження? Ну, безумовно, що це, ну, якщо дивитися на карту так пацієнтську всіх дітей, які хворі на туберкульоз, то безумовно це соціальне перебування, соціальний статус, безумовно, це перебування в сім'ї, коли є хтось з дорослих хворий на туберкульоз. Але одночасно з цим, ну, ми ж всі з вами знаємо, пам'ятаємо, що це інфекційне захворювання, воно, його можливо попередити, його можливо виробити імунітет проти цього інфекційного захворювання, лише маючи здорову звичку, правильну звичку, правильну культуру у суспільстві, відповідно вакцинуватися. І особливо це стосується діток, які є новонародженими,
Вакцина БЦЖ, вона є в доступі, вона є безоплатною, вона гарантується державою за графіком щеплення. І безумовно, ті батьки, які турбуються з перших днів життя своїх дітей, відповідно за їхнє здоров'я, вони мають шанс вберегти дітей від цього інфекційного захворювання. Пані Наталія, і такі лікарські поради. А як, окрім вакцини, які є ще методи вберегтися від туберкульозу? Ну, насправді багато в сюжеті було сказано, які основні такі ознаки туберкульозу, що досить важко іноді люди не розуміють до кінця, чи це звичайне ГРВІ, чи це звичайне інфекційне захворювання вірусне. Але одночасно з цим надважливо, маючи перші симптоми, тримати зв'язок з своїм сімейним лікарем. Тому що кожен з нас, хто має декларацію з сімейним лікарем, має знати, що держава сплачує, в тому числі за в рамках 504 наказу, який є базовим стандартом роботи первинної медичної допомоги, там є чітко прописано про те, яку діагностику, яке анкетування, які ознаки опитування, які лабораторні дослідження має зробити сімейний лікар для пацієнта, який звернувся і в якого є підозра на туберкульоз. Тому надважливо, і я тут підтримую, знову ж таки, в сюжеті лікарів, тримати зв'язок, потурбуватися про своє здоров'я, тримати зв'язок з сімейним лікарем і здійснювати профілактичні огляди і мати довірливі відносини з сімейним лікарем, в тому числі стосовно статусу проживання, можливих відповідно тимчасових місць проживання, і таким чином швидко, ну тобто, не тільки попередивши через вакцинацію, не тільки попередивши через здоровий спосіб життя, через уникнення відповідно інфікування через в рамках спілкування з людьми, які хворі на туберкульоз, а також в рамках вчасного турбування за своє здоров'я через сімейних лікарів. І на завершення нагадайте, будь ласка, ви сказали, що безкоштовно, безоплатно є вакцина проти туберкульозу. А які ще послуги в лікуванні люди можуть від держави, от державою гарантовані, вони можуть отримати безкоштовно? НСЗУ закуповує послуги стаціонарного лікування і амбулаторного для таких пацієнтів. У нас законтрактовано 21 заклад в кожному регіоні. Тобто я ще раз повторюю, що доступ до цієї послуги є в кожному регіоні. Ми сплачуємо за кожен такий випадок лікування 49 620 гривень. А сюди входить і вся діагностика, і знеболювальне, і відповідно лабораторні дослідження, і саме лікування, і також я підтверджую про те, що в нас змінилися схеми лікування. Вони є значно ефективнішими. Тобто ліки, які закуповуються, вони є значно ефективнішими. І шанс вилікувати туберкульоз, він значно вже є менш тривалим, ніж це було раніше. Аналогічно хочу зазначити, що реформа змінила підходи до лікування туберкульозу, і для того, щоб уникнути якоїсь стигматизації в суспільстві, а також, щоб не... Ми чітко розуміємо, що окремі стани туберкульозу можна виліковувати на амбулаторному рівні під доглядом сімейного лікаря, тому ми закуповуємо також у 644 закладів в Україні, які працюють на первинному рівні, таку послугу, як супровід та лікування туберкульозу на первинному рівні. І знову ж таки, сюди входить і супровід, і діагностика, і лабораторні, і взяття мазків, і відповідно видача необхідних препаратів, і контроль за вживанням цих препаратів, щоб людина могла відповідно за контролем швидко одужати. Пані Наталія, дякую вам за докладну розповідь. Бажаю бути здоровою. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.